вітання. Це четвер, це тема дня. І в студії для вас працюю я, Іван Кафедів, сурдоперекладач Олена Чернишова. Тема дня сьогодні – дороги у Львові, вибоїни та ремонти. Отож, говоримо сьогодні про те, які дороги потребують капітального ремонту, які відремонтують цього року, а які залишаться поза увагою. У нас у студії гості, поруч зі мною Олександр Одинець, він начальник управління інженерного господарства міста. Та Олександр Шаркевич, він головний редактор юридично-правової газети «Дорожній контроль Львів». Вітаю вас, панове. Про те, як ми з вами розпочнемо нашу розмову, пропоную переглянути відеосюжет моєї колеги Ольги Дейнекіч. Прошу. Львівські дороги почали латати за допомогою нової чеської технології. Зараз ця машина працює на вулиці Джорджа Вашингтона. У такий спосіб можна латати ями і при мінусовій температурі до мінус 10 градусів. Машина укладає асфальт без швів. Принцип роботи чеської установки пояснює директор шляхоремонтного підприємства Теодор Олексин. Розігріваємо плитою. Ви бачили ззаді плита з ультрачервоними променями. Це не є відкритий вогонь, який може пошкодити бітум як такий. Розігріваємо асфальт до певної температури, до потрібної нам температури 160-180 градусів. Тоді іншими інструментами зрихлюємо, зрушуємо цей асфальт і додаємо кількість асфальтобетону розігрітого за ніч, стільки, скільки нам потрібно для вирівнювання даної ямковості. Потім каток розрівнює поверхню і за 15-20 хвилин відремонтованою дорогою може їхати транспорт. Ця машина така досить добра, але хотілося б більше, тому що в день вона може виконати робіт на 35-40 метрів квадратних. Звичайно, при таких великих обсягах, як в нас є, це мало, хотілося б більше, але ми її застосовуємо і використовуємо. Вартість такої чеської машини для ліквідації аварійних ям – 4 мільйони гривень. У планах міста придбати цього року хоча б ще дві такі установки. Тож, усім, хто ще не до нас долучився, нагадую, що говоримо ми про ремонти доріг і говоримо і обговорюємо про це із гостями, які у нас у студії. Пане Олександре, тож кілька слів про цю машину, так? Наскільки ви можете зараз оцінити її ефективність? Чи справді ям менше і менше тріщин після її роботи? Ну, оскільки вона застосовується практично тільки от з початку цього року, то ми не можемо оцінити ті місця, де виконані роботи, вони в ідеальному стані, так? Ми побачимо з часом, яким чином вони будуть служити. Але ми впевнені в тому, що вони будуть служити довго і на них не буде, скажімо, тріщини, повторні вибоїни не будуть там утворюватися, оскільки технологія дійсно, скажімо, ефективна, так, вона дозволяє використати частково існуючий старий асфальтобетон, який був укладений в минулі роки, чи з підмішуванням нового, не утворює швів. Відповідно, це обмежує можливість попадання води в ті шви, так, і подальшого при багаторазовому циклі розмерзання-замерзання, руйнування, скажімо, цього шва. Тому ми впевнені, що даний ремонт буде ефективним і довго служитиме. Чи маєте ви досвід машини чеські, так, десь іноземних колег, про ефективність і у планах ще дві машини закупити? Тобто, чи достатньо цих машин буде для міста? Ну, в ідеалі, звичайно, ми би хотіли, щоб принаймні по одній такій установці працювало в кожному районі міста, так, але ми розуміємо, що є бюджет міста і його ресурс є обмежений. Тому, виходячи з цього ресурсу, я думаю, якщо депутатський корпус підтримає, а є тільки позитивні відгуки, буде цього року дві, дуже добре. Будемо подавати пропозиції на наступний рік і на наступні роки, і сподіваюся, що кількість буде зростати. Я кажу, що принаймні по одній для району це би було добре. «Дорожній контроль Львів», так? Це юридично-правова газета, яка моніторить ситуацію на дорогах Львова. Долучайтесь до нашої розмови, Олександре, і розкажіть про те, що ви відмоніторили, що можете сказати про якість робіт, про якість ремонту і про якість доріг уже зараз, коли сніг зійшов. Ми свою думку взагалі формуємо з думки громадян, які до нас звертаються. Це і водії, і перехожі, і велосипедисти. Наприклад, взяти вулицю Личаківську, яку здали, можна сказати, не готову
до експлуатації. Вона була запущена, там світлофорів не було, люди скаржилися про те, що немає світлофорів, немає потрібної розмітки. Залишки будівельних матеріалів ще лежали, там бруківки. Про Личаківську, до речі, у нас був ефір, там і проблеми з кишеною, так, для заїзду. Так, парковок немає, так, тобто немає де зупинятися, там всі з порушенням, до речі, тому і зупиняються. Окрім Личаківської. Окрім Личаківської, шляхи об'їзду, які в нас були, це вулиця Новознесенська, подивіться на її стан сьогодні. Тобто, коли робили Личаківську, туди їздили всі машини, маршрутки. Тепер на сьогоднішній день там просто дороги немає. Одразу хоча... до пана Олександра, чи є пріоритеті ремонт цієї вулиці? Це тут прерогатива робіт районної адміністрації. Я точно вам не скажу, чи є вона в планах капітального ремонту, але якщо там є проблеми, то, звичайно, поточним ремонтом вона буде виконана. Там, до речі, коли... її використовували як шлях об'їзду, там за цей час два рази робили ямковий ремонт. І ну, на перший погляд він був ніби непоганий, але ми бачимо, як сніг зійшов разом там, з асфальтом, там просто немає дороги. І страждають не тільки водії, пішоходи, а й люди, які там живуть. Я знаю, там були випадки, де людям вода затікала просто в домівки, тому що там такий приватний сектор, і там склони, і нічого там зараз не зроблено. Їхати хіба що танком. То легковою машиною є ризик просто побити машину і все. До слова, у мене навіть є, я ви зацитую пані Ірину Маруняк, яка зазначила 24 січня Львівському порталу, так видання, коли випадає сніг, важливо його швидко прибрати з дороги. Якщо цього не зробити, швидко утворюється лід, і відповідно це також є причиною творення ям. Пане Олександре, чи розцінюєте, можливо, те, що така велика кількість ям є причиною того, що не дуже якісно прибирали дороги, коли був сніг? Подивіться, така велика кількість ям, тут є комплекс причин, так, не можна сказати, що це одна причина, там, не прибирали дороги. Дороги прибирали, якщо б вони були не прибрані, так, то були б проблеми з проїздом. Принаймні, магістральні дороги, я вважаю, що з прибиранням снігу ми справилися добре. Питання вивезення чи не вивезення снігу. Вивозити сніг потрібно. Абсолютно ми погоджуємося, але ви повинні розуміти, що вивозити сніг – це є додаткові видатки з міського бюджету на утримання вулично-шляхової мережі. Для того, щоб вивезти сніг, треба застосувати навантажувач, за який необхідно заплатити, треба застосувати до нього пальне, амортизацію, людей, які цей сніг будуть допомагати навантажувати, і так само його кудись вивезти. Так? Тобто це все додаткові видатки. Ми, звичайно, будемо подавати пропозиції, щоб принаймні на наступний рік ми отримали ресурс, необхідний для того, щоб вивозити сніг з магістральних доріг, той, який зараз горнеться у вали, так? Щоб потім його вивозити. Але це все залежить від можливостей фінансування, від можливостей бюджету. Частково, звичайно, це є причина, тому що утворюється надмірна кількість при різких падіннях температури, які спостерігаються в нас останні роки, падіння температури, потім підвищення розмерзання. Так? Це, звичайно, сприяє утворенню великої кількості води, яка попадає в дорожній одяг, так? Він її втягує як губку, потім йде швидке замерзання, відповідно, від цього ми отримуємо руйнування. Відповідно, якщо б не було такої кількості води на шляхах, то, ну, можливо, би руйнувань було і менше. Проте, ну, знову ж таки повторюся, в ідеалі весь сніг потрібно вивезти, але на це потрібен час і потрібні додаткові значні фінансові ресурси. Дорожньо-транспортні пригоди і погані дороги, дороги з ямами. Чи можна щодо цих двох тверджень поставити знак дорівнює, чи це припущення лише? Так, ні. Це, звичайно, це велика проблема. І проблема для водіїв в якому плані? Ми стикалися з такою ситуацією, що водії попадали в яму, розбивали свою машину, викликали поліцію, щоб повідомити про ДТП. А на того ж водія складали протокол і робили його винним у тому, що він начебто зробив це ДТП, тому що транспортний засіб – джерело підвищеної небезпеки, водій має розрахувати швидкість, бути уважним, а отже, якщо він попав в яму, значить це його проблема. Ми знаємо таких дуже багато випадків, коли людину визнавали винним і накладали штраф. Пане Олександре, у вас юридично так правове видання. Так. Чи є у вас юристи, які консультують, для прикладу, водіїв, які потрапили у такі пригоди і допомагають навіть справедливості? Так, до нас звертаються. Справедливість отримати. Так, я зрозумів питання. Так, у нас є юристи, у нас є адвокат, який по мірі своїх можливостей ми допомагаємо людям, звичайно. В багатьох випадках це робимо безкоштовно. Люди звертаються, і ми їх консультуємо, представляємо в суді,
і допомагаємо, як можемо. Не завжди виходить, можу зізнатися точно, тому що правова система не зовсім у нас відкориговано. Пане Олександре, чи були у вашому досвіді справи, коли до міста позивалися стосовно дорожньо-транспортних пригод, стосовно поганих доріг? Ну, дивіться, у нас є безліч зараз, скажімо, так само протоколів, складених на відповідних відповідальних осіб по утриманню вулично-дорожньої мережі за неналежний її стан, так? В тому числі і щодо виникнення ДТП. Проте конкретного позову до балансоутримувача про стягнення якихось коштів відшкодування, я, ну, принаймні, я про таке не знаю. Так? Можливо, в суді, ну, я так не дуже володію тут юридичним нюансом в тій сфері, але, можливо, в суді, коли розглядається безпосередньо цей протокол і постанова про правопорушення, люди, ті, ну, потерпілі, скажімо, вони заявляють якийсь розмір шкоди. Ну, принаймні, про те, щоб поки що така шкода заявлялася, була відшкодована, мені такі випадки невідомі. Трішки про фінанси поговоримо. Скільки цьогоріч виділено бюджетом міста на ремонт доріг? Чи можна говорити про... На сьогодні в бюджеті міста, я так трошки вам, ну, такі, скажімо, поясню систему. Так? Тобто у нас є різні розпорядники коштів міського бюджету, які здійснюють ремонт доріг. Зокрема, поточний ремонт доріг, і тому що є поточний, є капітальний, так, є ліквідація аварійної ямкості. Поточний ремонт доріг і ліквідацію аварійної ямкості здійснюють у нас балансоутримувачі доріг, тобто районні адміністрації міста Львова. Так ось на 6 районних адміністрацій на, ну, поточний ремонт і ліквідацію аварійної ямкості у нас цього року на сьогодні виділено 35 мільйонів гривень. Цього є дуже мало. В порівнянні з минулим роком? Ну, в порівнянні з минулим роком, загалом минулого року на поточний ремонт і ліквідацію вибоїн було використано близько десь 65. Ну, правда, з початку року, знову ж таки, цієї всієї суми не було, вона додавалася по мірі необхідності. Так? Тому я сподіваюся, що цього року кошти так само будуть додані, щоб утримувати ту вуличну дорожню мережу в належному стані. Якщо брати загальні видатки міста на передбачені цього року на капітальний ремонт доріг, на поточний ремонт доріг, і на, ну, тобто все в комплексі, це на сьогодні в бюджеті складає 442 мільйони. Олександре, про моніторинг ситуації, так і з дорогами у місті, ви, напевно, знаєте. Які вулиці вважаєте пріоритетними для ремонту? І зараз ми запитаємо у пана Олександра, чи вони будуть цього року у планах. Ну, багато вулиць, вулиця Шевченка, всі знають, ну, там вже є, робляться роботи, слава Богу. Ну, вулиця Траглинянський зараз знаходиться в жахливому стані. Пане Олександре, який трак там Глинянський? Ну, трак Глинянський – це вулиця, яка була капітально відремонтована в минулі роки, здається, в 2000-х ще так. Тобто капітальний, якщо... ремонт цієї вулиці? Я думаю, що вона буде відремонтована поточним ремонтом, і всі ті проблеми, які там є, будуть усунуті. Ну, була відремонтована тільки до, де Кривчицька дорога, от з тої сторони, а вниз вже спуск до цвинтара, ну, до 153-го. А, ви маєте на увазі, так. Там вона не відремонтована, там зараз якісь роботи кожного року проводяться, там регулярно трубу чомусь прориває, чи каналізаційну, чи водяну. Тобто люди там, які мешкають, вони знають. І зараз там в деяких місцях є такі ями, їх просто позагороджували і там мінімально позасипали щебенкою якоюсь і щебнем, і все. Ямковий ремонт розпочинається коли? Коли у квітні, наскільки мені відомо, так? Поточний ремонт. Так. Ямковий триває вже. Ви щодня можете бачити, що ліквідація аварійної ямкості, тому що іншого виходу немає. Дійсно, багато у нас вибоїн, так, і це є прикро. Але ми, ну, розуміємо причини цього, так, і причинами, ну, знову ж таки, є комплекс негативних таких факторів. В основному проблеми виникають на тих дорогах, які капітально, на жаль, не ремонтувалися вже більше 30 років, так, це в основному виникають такі проблеми. Зокрема, якщо брати, ну, поганий стан вулиці Шевченка, так, він поганий стан, але вона, ну, капітально не ремонтувалася, на моїй пам'яті, ніколи, так. Друге питання – це є погодні умови, так, тобто є повторювання циклів розмерзання-замерзання, так, що зараз, до речі, ці проблеми, вони спостерігаються у всіх містах, ну, я не буду конкретно називати, в обласних центрах, тобто це не тільки є Львів унікальний, так. Ну, і, звичайно, ми зараз намагаємося звертатися до відповідних державних органів щодо все-таки, тому що в нас зараз іде кампанія габаритно-вагового контролю по магістралях обласних, так, міжміських, по трасах, по, ну, відповідних автомагістралях. Ми все-таки хочемо, щоб цей ваговий габаритний контроль був і в місті,
Тому що я впевнений, що зазвичай він порушується, що і стає причиною, скажімо, руйнування доріг в місті. Погоджуюся. Вулиця Курмановича. Чи є вона у пріоритеті ремонту цього року та вулиця Данила Апостола? Вулиця Курмановича, на жаль, знаходиться зараз в катастрофічному стані. Так? Цього року у нас виділені поки що незначні кошти. Ми зараз працюємо над тим, щоб виготовити швидко проєкт її капітальної реконструкції, так? Тому що там ми в змозі робити якісь протиаварійні заходи, але ми не в змозі зробити там якісний поточний ремонт цієї дороги, тому що там не облаштовано належне дощовідведення. Так? Оскільки там не облаштовано дощовідведення, збирається вода, дорога постійно руйнується, тому ми замовляємо реконструкцію, будемо її виконувати цього року. Цього року обов'язково найбільш проблемна ділянка вулиці Курмановича буде виконана. Це саме стосується і вулиці Данила Апостола. У нас так само «Автодор» є замовником проєкту зараз двох ділянок. По вулиці Данила Апостола, це від вулиці Північної до будинку номер 9, здається, від будинку номер 9 до генерала Курмановича. І будемо цього року так само виконувати там роботу. Маємо думки водіїв щодо вулиці Курмановича. Давайте послухаємо. Вулиця завжди була не дуже, але в такому стані вона ще не була ніколи. Тобто настільки запущеною, настільки вбитою. Рахуйте, що вона довший час була об'їзною Городоцької, тому що Городоцька була закрита. Після того вона не була ремонтована. Вона є аварійною, її потрібно просто закривати і капітально ремонтувати. Та то не то й об'їхати неможливо, подивіться. Тут же їздять багато транспорту, які платять підприємства, там знаходяться, які платять бюджет міста, мабуть, непогані гроші. Вони ламають свої машини. Це ужас. Я вже пожалкував, що сюди заїхав. Я їжджу по Городоцькій, думаю, проїдуть би тут швидше, але це ужас. Тут можна залишити все, не тільки ходову, але й всю шасі свою. Ну, це ужас. Таких доріг у Львові немає. Це найгірша дорога. Коментуйте це відео і чи зацікавитесь ви як відповідне видання цієї вулиці? Я сам мав нагоду недавно їхати тою вулицею, так само, от як цей водій, який дав коментар. Думав, скорше здолаю. Я просто давно там не їздив. Це просто я був шокований. Ну, що громадськість може? Ми можемо прийти на телебачення, це такий якби крик душі, а надія в основному на наших можновладців, тих людей, яких ми делегували, ці питання вирішувати. Пане Олександре, ми з вами перед ефіром будемо робити цього року. Перед ефіром говорили про те, як взагалі розподіляються кошти. Так, частина є у бюджеті міста, а частина є у районних адміністраціях. За яким принципом відбувається цей ремонт? Тобто місто і «Автодор» ремонтує головні магістралі. А районні – це вже ремонтують районні, які з невеличкої частини? Так, в основному роботи, які пов'язані виключно з капітальним ремонтом самого дорожнього покриття, можливо, хідників так, в комплексі. Тобто нескладні проєкти виконують районні адміністрації, оскільки вони не мають відповідного штату фахівців так, і інших ресурсів для цього. Капітальний ремонт чи реконструкція вулиць, де проєктами передбачено заміну інженерних мереж, заміну дорожньої основи, так, виконує більше у нас такі проекти, замовником є в основному «Львівавтодор». Великих, найбільш вартісних, великих і складних проєктів. Чи впливає громадськість, чи впливають мешканці міста на визначення пріоритетності ремонту? От як навіть у відео ми бачили, водій говорив, що ми так платимо податок, а вулиця у такому стані. Тобто, чи можуть якось мешканці тої чи іншої з вулиці звернутися до вас, аби їхня вулиця була, можливо, не у пріоритеті цього року, та все ж включена до пріоритету і відремонтована? Ну, дивіться, коли виконавчий орган будь-який, наприклад, департамент житлового господарства чи будь-яка районна адміністрація формує свій перелік робіт по дорожньому господарству на наступний рік, вона користується виключно перше, це є звернення мешканців, можливо, виражене в зверненнях громадських організацій. Так? Тобто береться кількість звернень, так? Оцінюється стан тої чи іншої вулиці. І, звичайно, що так само депутатські звернення теж. Тобто якщо є відповідний депутат, який, ну, переважно всі у нас депутати піклуються про свої округи, тільки на підставі цих звернень ми фактично формуємо ці. Тому я вважаю, що громадськість бере безпосередню участь у формуванні даного переліку робіт.
Якщо мешканці приватного сектору одного з вулиць міста хочуть відремонтувати вулицю своїм коштом, чи повинні вони звертатися у міську раду, аби брати дозвіл? Чи це вони можуть робити самовільно самі? Або ж навпаки, чи має ремонтувати цю вулицю райдержадміністрація? Ну, районна адміністрація повинна утримувати будь-яку вулицю, яка перебуває в неї на балансі. Так? У нас є такі вулиці, дійсно, які є ґрунтові ще, можливо. Проте тут, на жаль, ми виходимо з можливостей бюджету. Так? Не можна в одному моменту всі відремонтувати. Проте, звичайно, якщо мешканці можуть долучитися і мають бажання долучитися, як таких якихось дозволів їм брати необхідно, так, тобто немає такого документу письмового дозволу, але звернутися в районну адміністрацію, щоб якось узгодити це, узгодити, скажімо, матеріал, який буде використовуватися, так, інші моменти, узгодити схему об'їзду, яка буде при перекритті. Звичайно, що потрібно це зробити. Принаймні, звернутися ініціативною групою. Так, і можливо, в районній адміністрації є виготовлена готова проєктно-кошторисна документація. Просто не було ще фінансового ресурсу, щоб пустити це в роботу. Тому звертатися треба обов'язково. Про фінансування, так як цьогоріч виділено 35 мільйонів, так ви говорили? На поточний ремонт, так. Ліквідацію аварійної ямки. Чи залучаються до ремонтів доріг міста грантові кошти і грантові проекти? До поточного ремонту не залучаються. Якщо є якісь у нас, ми реалізовуємо великі проекти з реконструкції магістралей, з інженерними мережами, так, то там так само, переважно грантові кошти залучаються, коли є фінансування, кредитне фінансування іноземних фінансових інституцій, таких як Європейський банк реконструкції і розвитку. Так? Там паралельно майже завжди залучаються якісь певні грантові кошти. Олександре, долучайтеся до розмови. Що вважаєте у напрямку доріг таким, яке варто змінити, і, можливо, технології, ви пишете, мабуть, про це, так? Можливо, підрядники. Тобто те, що, на вашу думку, слід досконалити? Наскільки я знаю, тендери такого роду, вони проходять і відбирається компанія, яка запропонує найдешевший спосіб ремонту. Це є перший критерій, по якому визначається переможець. Це і ціна. Так є. Другий момент – це контроль за вже виконаною роботою. Тому що в нас, я бачу, контроль або його взагалі немає, або він слабенький. Взяти ту ж вулицю Городоцьку, кожен каналізаційний люк – це на сьогоднішній день яма. Там немає жодного люку, який би відповідав державним стандартам. Вони вже всі там попровалювалися, хоча дорога відносно відремонтована. Хтось має за цим дивитися постійно. Розмітка, знаки, також організація. Цього всього воно, зробили. Нібито гарно. Через якийсь час дивишся, через рік – вже там яма, і ніхто вже за тим не слідкує. А це чи кожна... стежиться це? Так. Насправді, звичайно, що стежать. Є відповідні гарантійні терміни, які прописані в угодах. Так? Наприклад, приведемо приклад. У нас є вулиця Сихівська і вулиця Червоної Калини, які капітальний ремонт яких робився з 2015, здається, по 2017 рік. Так? Там є зараз проблеми, вони невеликі, пов'язані вони з бічними, тобто такі проблеми. З'явилися невеликі вибоїни, так? І ми, це той підрядник, який виконував ті роботи, буде усувати за власні кошти. По вулиці Городоцькій є дійсно проблеми. На жаль, гарантійні терміни по вулиці Городоцькій вже минули, і ми не можемо, вимагати зараз юридично, ми від підрядника не можемо вимагати усунення недоліків. Проте, знову ж таки, про ті недоліки, які говорить пан Олександр, я погоджуюся, так, є люки, які попадали. Проте це в основному відбувається від щоденної експлуатації з часом, так? Тому що відповідні утримання дороги полягає в тому, і щоб піднімати ці люки, так? Знову ж таки, належне утримання, не просто ліквідація аварійної ямковості навесні, так? Дорога потребує належного утримання, вона потребує вчасного герметизації тріщин, які відбувають, тобто їх розшивання і герметизації, так? Так як ми застосовували таку технологію минулого року по вулиці Княгині Ольги, по вулиці Чорновола застосовували. Люк, він, як би він не був зроблений якісно, він з часом експлуатації, з роками він просідає, його треба постійно слідкувати, піднімати. На це все треба дуже великі фінансові ресурси, на такі експлуатаційні видатки. Тому ми все не одночасно, не одномоментно, але тимчасово ми вводимо так само в практику і щоденне утримання, поточне утримання. Не тільки ремонт, а й утримання. В тому числі і підняття люків. Будемо старатися це робити.
І тендер. Тендер, погодьтеся. Ну, тендер, на жаль, це є питання законодавства. Так, є дійсно. Ну, насправді, система ProZorro – це дійсно ефективна система, яка дозволяє ну, будь-кому ознайомитися навіть з умовами договору, той, який підписаний. Проте, власне, що критерій ціна так, ну, дозволяє деяким, скажімо так, не зовсім добросовісним підрядникам за рахунок низької ціни заходити на тендер. Проте ми так само намагаємося вставити відповідні умови і інші, крім ціни, так, і орієнтуватися на ті вимоги, які ми ставимо до майбутнього підрядника, щоб він мав досвід, щоб він мав матеріально-технічну базу, досвід виконання таких робіт, де ми би могли подивитися, поїхати, яким чином вони виконані ці роботи, чи якісно. Ну, тобто, пане Ломане, завершувати. Дякую вам за розмову. Це була тема дня. Середоперекладач Олена Чернишова допомагала сьогодні теж мені у студії. Завтра у цій студії зустрічатиме колегу Володимира Перерву. Я ж бажаю вам теплого та спокійного вечора. До зустрічі.